Ну, перш за все, привітаю, як прийнято команду «Кардинал» з перемогою. Вони сьогодні заслужили, вони були концентровані, настроєні на ігру на всі 40 хвилин. І плюс вміння гравців хороших, які у вас є в команді, зіграність команди, воно десь зіграло свою ключову роль в вашій перемозі. Якщо по грі, то вона надзвичайно інтересна була для болівників, я думаю, і всі, хто його дивився в інтернеті, все дуже хороше, було що подивитися. Ми програли, перш за все, ігру трошки через те, що десь недонастроєні були і десь наші ключові гравці трошки засамовпевнені були. Де, ну, ви розумієте, команда молода і трошки десь вискочив нам такий збій. Плюс, звісно, що ми ще на ігру добиралися, нам важко, ми приїжджаємо завжди в день ігри. Ми вчора виїхали о 5 годині, прямо на ігру приїхали. У нас немає фінансування такого, щоб десь щось там і так далі, тим прибирати і так далі. Тому я стараюся з хлопців молодих вижимати все, що можна. Вони це розуміють, стараються. Ну, десь сьогодні, ну, я чекав цього, десь повинен був бути трошки такий мікропровал, як він, тому що це важко. Я також їх розумію, і їм важко, і все важко. І так, треба сказати дякую, що вони тримаються в ту групу, яка має попасти в плей-офф. Будемо говорити з того, і виходячи з того, скільки нас є можливості тренуватися і так далі, тому подібне. Тобто мікропровал, щоб команда 5 м'ячів пропустила в 7 матчах, а сьогодні зразу в одному матчі. Так, дуже, ну, бачите, Савенко, Юра, десь трошки самовпевнено почав грати, допустив грубі помилки, Росі, самовпевнено. Вони вже, напевне, подумали, що вони отак в пів крока будуть перегравати такі команди, як Рівне, і це все. Десь ці ще, бачите, молоді ще не можуть потягнути, ті трошки розслабились, і в нас вийшов такий дисбаланс, і не могли нічого зробити. Хоча при рахунку 2-1 в першому таймі майже в роздівалку отримали все-таки. А от розбирали вони це, знали, як грати хлопці, я їм взяв хвилину, розказав. Ну, це молодість, але це дуже погано, що ми програли. Ми хотіли виграти, старалися, ну, на сьогодні ми не змогли переграти команду Рівне, вони сьогодні виглядалися нічого, тут нема про що говорити. Ясно, взагалі, як живеться у вашій команді зараз, ви фактично на виїзді живете, там тут граєте, ви часто в Сумах, як от яка ситуація? Ну, живемо нормально, наш президент старається максимально, що може нам допомогти, ну, щоб ми трималися на плаву. І все, що можна, ми все маємо. Кого можемо, віддаємо гравців, тому що вибираємо малих, тому що вони дешевші і так далі, і тому подібне. Ну, ви бачите, що в нас який рік заявлений, який грає, що я можу свого Цапова требувати, чи Манулінка 97-95 рік. Про що ми говоримо? Я і так кажу, дякую їм, що вони стараються, слухають мене. Ну, і десь воно має бути, це втома, це провал. Мене ж також ще треба витерпіти. Не просто так, і я їм стараюсь не попускати. Тому я їх сьогодні розпустив на 4 дні. Хай поїду додому, трошки віддихнуть і будемо працювати далі. Хоча загалом, я думаю, свої очки будемо добирати, щоб плей-офф іграти. Руслан, взагалі важко, що вони не наскільки це, ніж ти зрозумієш, що важко, наскільки важко те, що вони все-таки не в Луганську, і, ну, і там, чи є багато у вас гравців, що саме з Луганська, яким там? Ну, у нас є 5 чоловік, але справа в тому, що якось ми вже звиклися, що ми вже в Сумах, як вдома, нам там йдуть на зустріч, ну як, стараються допомогти, ми вже привикли, що ми в Сумах, це ми вдома, їздимо по виїздах так. Ви граєте на іншому майданчику, чим Сумах? По-різному, де буває. Буває, що в банківській академії, буває в інституті, де свобідний зал, тому що там зали зайняті. Як попаде, так що ми так не можемо грати. Тренування також, як попаде, ми не маємо свого так, щоб десь чітко все це. А чому саме Суми? Ну, звідки він може бути? Чому саме Суми вибрали? Чому Суми вибрали? Президент сказав, що ми будемо Суми, я не вникав, що, як, до чого, тому що. Ну, він старається, всі хлопці стараються. Ну, нічого страшного не сталося, хоча видно було, що ми сьогодні слабші були, недонастроєні. Основні гравці, які перетягнули на себе ковдру, це Рось Савенко, вони сьогодні не зіграли. І плюс я випустив Литвинова на поле. Ну, він, ви знаєте, після операції, травми, це перша гра, коли я його випустив в основі, тому що у нас травму отримав міленький. Ну, десь він ще не може виконувати ті об'єми в четвірці нагрузки, і було видно, що якраз та четвірка почала засипати. Знову неї привезли три голи, так що. Ну, не знаю, можливо, не останнє, але як враження від нової підлоги, нового паркету?
Ну, дуже приємно. Взагалі став візуально дуже приємний, такий веселий, дуже приємно грати. І я бачу, що ну, і болінка приємна, що футбол надзвичайно стає скорисніший, більш технічніший. Я думаю, що це не думаю, це однозначно тільки на користь. Все перебираємо, тусуємо, шукаємо, награємо. Тому а вас зіграніші четвірки, це все програніші, вони вже це. І ми в цьому якраз програли. Ну, однозначно, ви сьогодні виграли, ви сильніші, тут навіть нема про що говорити. Ну, але в тих умовах, які зараз опинилися в ЛТК, які задачі стоять от конкретні турнірі? Ну, звісно, плей-офф і так далі, чим повище. Ну, далі це медалі? Ну, з нашою командою, з нашою можливістю про медалі це рано говорити. Подивіться заявочні в список і можливості, де ми граємо, що ми граємо. І це просто, ну це буде фурор тоді. Ну, всяке може бути. М'яч круглий, говорить, поле квадратне. Ми будемо старатися чим повище, медалі, там не медалі. Ну, я думаю, плей-офф ми вже дотягнемо ще тих там пару очок, щоб попасти. А далі будемо виграти 2-3 місяці, підготувати команду на плей-офф, тому що, ну, дивіться, ну які тактичні помилки, навіть при стандартах. Ну, це молоді гравці, вони не грали. Той ж Цапов сьогодні помилка, Лисенко помилка. Ну, це дуже, дуже важко, це треба програність. Тим не менше ви лідери. Ну, ми лідери, от, вони би грали, ну, не можуть вони так далі витягувати. Ми лідери, там є в нас аспект, та, трошки скалилися, трошки вони відпрацювали. Сьогодні, кажу, ті гравці притягнули на себе одіяло, вони думали, що вони вже просто так виграють. Що Савенко вже кращий, думає, цей, думає Рось, що він вже буде стояти. Літвіну вийшов, згадує, як він грав ще рік тому. Руками розказує, а тут треба працювати. Якщо б їх не було, ми б крові попили прилічно. Але знову ж таки, це гравці, на кого ми опираємося. Ми без них не можемо. І десь це їм урок. І, ну і малим хлопцям урок. Ну вони більше не можуть. Ви дивіться, на даному етапі. На даному етапі. Ну все що.